В наш час суспільство все більше усвідомлює перевагу духовного над матеріальним. Вже в багатьох розвинутих країнах світу розкіш та багатство поступово змінюються на прояв моральних цінностей та піклування про свій духовний спадок. Все частіше люди намагаються наповнити своє життя вчинками. І тепер вже не важливо, хто перший започаткував цей благодійний рух, але його підхопили і політики, і бізнесмени, і фінансисти, і спортсмени. У Немирові благодійна організація «Фонд братів Кличків» в рамках проєкту Національної соціальної програми «Спортивну Україну будуємо разом» влаштували спортивне свято. 3 роки тому в одному зі спортивних комплексів міста Немирів фонд братів Кличків модернізував боксерську залу. Спорткомплекс став пілотним проєктом у реалізації Національної соціальної програми «Спортивну Україну будуємо разом», яка стартувала ще у 2007 році. У 2008-му фонд Кличків провів конкурс між державними та комунальними спортивними установами за право володіти сучасною та функціональною спортивною залою. Немирівський спорткомплекс став одним з його переможців. Нам дуже важлива підтримка місцевих органів влади, які б надали нам приміщення, які б забезпечили, щоб приміщення мінімум 10 років не було профільовано, або приватизовано, або змінено його іншим чином якось форма власності. Саме тому нам потрібні гарантії від місцевих органів влади для того, щоб наш соціальний проект працював на місцях, для того, щоб ми до кінця могли реалізувати свою соціальну мету, а отже забезпечити умовами для занять спортом малечу безкоштовно. Головна мета соціальної програми «Спортивну Україну будуємо разом» – зробити спорт доступним для українців, незалежно від місця проживання, віку та статку. На триріччя благодійники приїхали з подарунками. Привезли боксерську екіпіровку, шоломи та рукавиці. А один з перспективних боксерів компанії «Клички К2 Promotions» В'ячеслав Узелков для відвідувачів секції боксу провів майстер-клас. Інтерконтинентальний чемпіон з боксу вважає, дитині ще змалку потрібно давати зрозуміти, що вона варта бути успішною та впевненою у собі. Дайте ему понять, что у него в будущем может быть очень и очень много. Этого хватит, чтобы он просто почувствовал себя действительно величиной, которая значима чем-то. И я это и пытаюсь доказать. И может быть, из 100 человек один где-то скажет, я хочу быть таким, и он будет. Наразі представники фонду братів Кличків підшукують спортивний комплекс і у Вінниці, аби на його базі модернізувати таку саму боксерську залу, як у Немирові. А також оголосили конкурс на встановлення 12 дитячих спортивних майданчиків прибудинкового формату. Заявки від українських міст вже приймаються. Обладнання, яке обіцяють встановити у дворах, навантажуватиме всі групи м'язів та буде антивандальним.